Співробітниця 25-ї української антарктичної експедиції Анна Соїна провела онлайн-екскурсію станцію «Академік Вернадський». Зараз тамтешня команда полярників складається з 33 людей. На станції є велика кухня, їдальня, зала відпочинку з більярдним столом і навіть власна тренажерна зала. Попри те, що дослідницька робота виконується без вихідних, на станції панує позитивна атмосфера. У вільний від роботи час дослідники разом займаються господарськими справами та спільно відпочивають. Детальніше про те, як живуть українські полярники, розповість Дмитро Тетюха. Онлайн-екскурсія української полярниці Анни Соїної станцією «Академік Вернадський» продемонструвала те, як живуть наші дослідники в умовах досить жорстких антарктичних реалій. Проведенню такого стріму з півночі сприяло встановлення біля української дослідної станції вишки мобільного зв'язку. А ось наша нова антена. От вона на задньому плані біля такого сілого доміка. Це та антена, яка нам дозволяє виходити необмежено в інтернет. Ну, це реально дуже круто, тому що ми жили рік в обмеженому трафіку, у нас було дуже мало інтернету. Загалом ми мали 550 гігабайт на тиждень. Цього вистачало, щоб спілкуватися друзями, але ми не могли ні дані передавати великі, ні качати наукові статті, ні там спілкуватися в наукових конференціях або таке інше. Тому це зараз це дуже круто. Це такий полив. Дослідниця розповідає, що швидко долати антарктичні простори допомагають лижі та снігоступи. Хоча в останніх пересуватися доволі важко, вони чудово тренують ноги. А це в нас лижна. Тут знаходяться лижі, на яких ми катаємося, їздимо по справах по нашому острову, по сусідніх островах. Тут все замерзає і можна поїхати на інші острови. Оце мої, я похвастаюсь. Оце мої самі такі улюблені лижі, на яких я постійно виїжджала. Це снігоступи. Це такі штуки, одягаються на ноги. В них досить важко йти, але добре тренує ноги. Аби не набирати зайвих кілограмів та постійно підтримувати себе у гарній фізичній формі, на станції «Академік Вернадський» є власна тренажерна зала. Тут кожен може обрати собі тренажер за смаком. Чоловіки переважно займаються на силових знаряддях, жінки – на велотренажері. Так, тепер ми йдемо. Це в нас спортзал. Тут ми займаємося спортом. Тут є велотренажер, дуже класний, він з різними режимами. Ми періодично заходимо, скидаємо зайві калорії, які ми тут наїли, бо в нас все дуже смачно. От такі є тут і турніки, і штанги. Тобто це хлопці в нас займаються, я більше по велотренажеру, по йозі, а хлопці в нас займаються тягають ось таке залізо тут. 25-та українська експедиція приєдналася до команди полярників станції «Академік Вернадський» у березні минулого року. До її складу традиційно увійшли 12 учасників. Серед них 7 науковців, лікар, кухар, системний механік, дизель-електрик та фахівець зв'язку. Склад 25-ї експедиції наймолодший за всі роки. Середній вік її учасників – 37 років. Так, от в Антарктиді є рослини, не тільки пінгвіни. В Антарктиді є, як ви всі знаєте, в Антарктиді є зелені рослини, і вони дуже стійкі до тих несприятливих факторів, які ми тут маємо, до снігу, до льоду, до морозу. І в нашій лабораторії ми намагаємося вивчити властивості їхньої стійкості. Повним чином ми тут виділяємо ДНК, вивчаємо її в Україні. Певним чином ті рослини фіксуємо для того, щоб довести в лабораторію в Україні, але багато чого вже можемо зробити і тут, на місці. Науковці активно працюють. Вивчають все, що можна вивчити в Антарктиді, так. І передають привіт Україні. Між тим, до 200-річчя відкриття Антарктиди головпоштамп видав спеціальну поштову марку з зображенням субантарктичного пінгвіна. Наклад марки склав 130 тисяч примірників. Ювілейну марку вже відвезли на станцію «Академік Вернадський». Дмитро Тетюха, новини «Правда тут».